Вітаю усіх, хто нас дивиться. Українська дивізія «Галичина» – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. В нас в студії пан Ігор Аркуша, дослідник історії дивізії «Галичина». Вітаю вас. Отже, на той час, хто дозволив формувати дивізію, хто був ініціатором? От, і давайте згадаємо дати історичні. Дивізія «Галичина» – це, власне, така сторінка українських визвольних змагань, власне, її справді треба віднести до сторінки визвольних змагань. Це продовжувачі визвольних змагань. Це були НАБУ на легкий час, і не кожен міг визначитись у місці, своє місце у цій війні. Ніхто не складно знав. Було зорієнтуватися, так, що відбувається, бо так, насправді війна йшла на кілька фронтів. Так, не знали, як бути, скільки треба мати було самосвідомості, самоусвідомлення, щоб приєднатись до сили, яка, ну, як то справді зробити ставку на цю силу, яка справді могла би щось зрушити. І тоді сили, які могли це вирішувати, власне, якраз не могли до кінця прийти до цього. Доктор Кубійович довший час закидав німцям, що вони не можуть, що вони могли б значно виграти, якщо б вони створили такі національні підрозділи, і йшлося тільки про Україну, тим більше, що вже були створені і інші національні підрозділи. Ну, але це було в той час важко говорити. Після Сталінградської битви, вже після Сталінградської катастрофи, вже починалося щось зрушуватися. І Отто Вехтер, губернатор Галичини, тоді зрушив це питання. Власне, це була його вже ініціатива створити його при військах СС. Тому що Кубійович настоював на тому, що воно не було при СС, взагалі, що була одиниця така створена. А ініціатором був Вехтер, і він звернувся із цим до вищого командування. Звичайно, це було так не дуже прихильно сприйнято, ну, але це було перемогою, власне, Отто Вехтера, що була створена така одиниця. Бо Вехтер бачив, що і прийшов до переконання, що така політика, яку проводили німці щодо східних народів, вона ні до чого доброго не приведе, особливо перебуваючи тут, він це зрозумів. Так, особливо, якщо робилося на східній Україні. І тому це важливо було, що союзники потрібні були, особливо вже, коли німецька армія відступала. І тут, власне, якраз і співпали інтереси українців і німців, тому що нам потрібно було дати якийсь відпір цій силі, яка йшла зі Сходу, тому що ми бачили, що німці будуть і вони відійдуть, але прийде Червона армія, прийде НКВД, то все, що ми зазнали в 39-му році. Тобто треба будувати своє військо. Звичайно. Тобто визвольні змагання повинні були тривати. Ну, а власне, це якраз Гімлер міг би дати чи не дати згоду. Ну і, власне, він таки, якщо б воно вже створилося, то Гімлер, власне, якраз наполягав, що вона буде, власне, Галицька називатися, не українська. Українське слово тоді ще було заборонено взагалі. Все одно боялися. Так, боялися, і можна було отримати кару, і хтось вживав слово українська. І в рамках військ СС. Ну і, власне, якраз тому затвердив і Гітлер, тому що без його дозволу нічого не робилося. Ну і знов таки ж. Хто був ініціатором з української сторони? Хто, так би мовити, підбирав людей туди? Ну, була головна управа створена, створені спеціальні комісії, які відбирали людей, тому що ці комісії тільки з німців складалися, чи з українців? Ні, з українців, власне. І я що хотів ще сказати, що важливо, що
якби, наприклад, українці не дали би згоду на створення такої дивізії, ну, припустимо, там вже ж моніторилося, кажучи сучасною мовою, настрої тодішніх політичних сил, українців і так далі, і можна було створити чи не створити дивізію. Але Вехтер сказав, що якщо українці не створять, не підуть на співпрацю при створенні дивізії, дивізія все, німці все одно створять дивізію. Тож нічого не поки, українці все одно створять дивізію. Ні, німці створять. Німці. Якщо б українці не дали згоду, то німці би все одно створили. Тим більше, що вже дикі набори, так в лапках кажучи, дикі набори завжди тривали і набирали українців вермахт в тому числі. І вони могли цілу дивізію створити, але тоді українці вже би не мали жодного впливу на це, якби українці не взяли участь в співпраці. І, власне, через то, і це було дуже велике, чи козир, чи що, в тому, що українці змушені були, тобто вони не мали вибору, вони мусили піти, хочуть чи не хочуть, на створення такої дивізії. Ну і одне, власне, якраз були висунуті певні вимоги, і одна із вимог, що були в дивізії капелани. Тобто це було нове на той час для війська взагалі? Є відомості, що в вермахті не було капеланів? Ну так, фактично це не схвалювалось в тодішньому вермахті і в німецькій армії тодішнього часу, але традиція українського війська, тяглість традицій, українські січові стрільці, українська галицька армія, інші формування, власне, якраз передбачало, що там є свідчення, хто був це капелан. Так, там були греко-католицькі капелани і були пізніше православні, появилися вже в 45-му році. Власне, якому цікаво, можна би навіть прочитати більше, бо це дуже велика така сторінка в дивізії, можна прочитати, є така стаття «Духовна опіка української дивізії військ СС Галичина», вона вийшла, це авторство Ярослава Стоцького, тернопільського дослідника, тернопільського історика, в журналі «Мандрівець» номер 10 2010 року. Там, власне, більш докладно по цій сторінці можна прочитати. Окрім цієї умови, ще були які умови? Яка кількість набиралася? Умова була обов'язкова, що українська дивізія повинна воювати тільки на Східному фронті, тільки проти Червоної армії, проти тодішніх окупантів України. На інші умови дивізія не погоджувалася. Не можна було воювати проти західних. Звичайно, німці теж, власне, не мали вибору, тому що від цього залежало послух чи не послух, дезертирство чи не дезертирство, комусь могло не подобатися, такі речі, якщо би... Тим більше, до речі, інші формування національні, вони були створені без особливих застережень. Вони не виставляли таких умов. А в дивізії Галичина якраз отаке було. Ну, і... Тобто навіть в умовах, ну, теж будемо казати, окупації, угу, українці спромоглися на виставлення певних умов окупанту щодо створення своєї бойової одиниці. Так. Яким чином, ну, формувалася кількість, там, скільки треба було осіб? Ну, і як вони набиралися? Було, значить, набиралися, були створені спеціальні пункти, де проходив набір. Була спеціальна комісія, яка відбирала. Значить, зараз я вам скажу точніші цифри в нас по дивізії. Значить, добровольців до дивізії, скажімо так, ніколи не бракувало. Зголосилося до дивізії 82 тисячі осіб. Ого. Взагалі зголосилося. Але це не означає, що їх всіх прийняли, тому що за різними обставинами. В тому числі, якраз Тернопільська, Бережанська і Чортківська округи дали 9558 чоловік. З них, власне, місто Тернопіль дало 3118 чоловік. Але це при тому, що Тернопіль не був тоді такий великий, трошки більший, як тепер. Тоді менший Тернопіль. І тим не менше, 3118 чоловік Тернопіль дав. Із Тернополя було прийнято тільки 1749 новобранців.
Ну, а всього ж табори потрапило 11, табори підготовки, потрапило 11 578 чоловік. Ну, достатньо жорсткий відбір, якщо брати 80 тисяч осіб. Далі... А чому така мала кількість, якщо так багато хотіли? Ну, власне, є тому, якась що... відповідь на це запитання? Є відповідь, тому що треба було орієнтуватися на обставини, які в той час склалися на фронті. Німці боялися, що українці можуть їх... Навіть не то. Хоча було багато таких противників, було багато противників взагалі створення дивізії, що знали, що це українці... Це по великому рахунку вже була б армія. Так, повернути зброю противників. Але тут одне але було, що не завжди можна було дати певну кількість, тільки могли утримати, тому що не могло не вистачати зброї. Зброї, могло, іншої амуніції. Це ж війна, це ж відступали, це вже катастрофа. Вже Сталінградська катастрофа для німців вже була. Вони не могли дати повністю зброї, скільки могла вимагати велика якась, ну, наприклад, одну дивізію вони могли ще озброїти, але вже якщо якісь більші частини, більші, ще одна дивізія, то вже було гірше. Наприклад, танків вже дивізія не отримала якоїсь допомоги, бо фактично вже не було. Але озброєння вони мали. Озброєння була дуже добра дивізія. І навіть на кінцевих етапах то вже багато німецьких керівників вже вони були обурені. Навіть Гітлер наказав свого часу роззброїти дивізію, бо навіть частини деякі німецькі були гірше озброєні. Так, але... А хто ж вплинув на те, щоб так добре озброїли дивізію, яку так німці боялися, створюючи самі? Справа в тому, що українці є українці, вони завжди дбають про своє. Знаходили підходи, наскільки я так, знаходили підходи. Так. Отут я не закінчив. Бачите, що головною, що все важливо сказати, що оскільки ми в Тернополі, головою окружної комісії військової управи дивізії в Тернополі був Осип Гринкевич, а Бережанської округи – Франц Баб'як, а Чортківської – Василь Бабій. Тобто ці імена, вони в історії не повинні затертися. Ми зараз абсолютно переглядаємо історію україноцентрично, тому що нам нав'язували довший час, весь час московську точку зору. Тобто пропаганда дуже багато створила міфів, які викривляли факти історичні події, так. Особливо щодо дивізії Галичини. І тому, якщо якісь імена виринають, які вони невідомі теперішнім людям, історичні імена, ми повинні розвивати і вчитися дізнаватися щось про них. З перших джерел. Які перші джерела можна нашим глядачам почитати для того, щоб, якщо їх зацікавить глибше ця історія? Значить, багато книжок вийшло в нас в діаспорі, які зараз починають потрошки видаватися в Україні. От, власне, під моєю редакцією вийшла книжка в 2012 році ще «Українська дивізія Галичина» Вольфа Дітріха Гайке. Вона вийшла, була свого часу за кордоном, тепер вона вийшла в нас в видавництві «Мандрівець». Гайке – це німець, який написав про дивізію Галичина. Так, це німець. Ми можемо говорити про те, що там менш-більш збалансовано подана інформація? Звичайно. Це справа в тому, що це якраз перевага цієї книжки, що тут не подається зовнішніх, абсолютно ніяких політичних симпатій, антипатій. Це емоційних ставлень, так? Це є солдат. Це є солдат, нащадок солдатів прусської видержки, як то кажуть. А він мав яке відношення до дивізії? Він очолював відділ 1А, оперативний відділ. Довший час вважалося, що він був начальником штабу. Це просто з легкої руки невдалого перекладу. Він виявився, що це... Вважалося, що він начальник штабу, але такої позиції в дивізії не існувало. І тому він як офіцер показував українців, учасників дивізії, як солдатів. Він показував їхні переваги над німецькими солдатами, їхні недостатки порівняно з німецькими солдатами. Оце якраз дуже сильна сторона. Але важливо, що він книжку свою ніби як підписав, що нехай ця праця внесе ясність у заслуги українців у боротьбі за справжню демократію. Та хай буде визнанням хоробрості і порядності її вояків, які свій меч до кінця війни тримали чесно та залишили його незаплямованим.
Дуже гарні слова, і тут, до речі, навіть на моніторі десь воно є, є його фотографія. О. І ми ведемо, власне, таку цілу серію, і важливо, що, що щоб читачі слідкували за цією серією, тут невідомі сторінки, бойова група «Баєздорф», остання він вийшла, ці сторінки невідомої історії України ми мусимо зараз вивчати. Вивчати. Вивчати, так. І пропагувати. Скажіть, будь ласка, що і робимо зараз в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, от ставлення ОУН до дивізії «Галичина», яке було, і чи були ОУНівці у складі цієї дивізії? Так, звичайно. Спочатку, були такі дані, що ОУН Бандерівського напряму, вони були проти. Ну, але бачите, жодних офіційних паперів, жодних офіційних документів на цю тобто про це з переказів. Ми знаємо, нібито, що вони були проти. Якісь листівочки поширювалися нібито від імені ОУНБ, але в кінці виявилося після того, як проти формування дивізії, але виявилося в кінці, коли тих людей було виловлено, виявилося, що це були більшовицькі агенти. Mm-hmm. Всього-навсього. І ОУН Мельниківська було за то, тому що відомо було, що не можна було голими руками протистояти фактично великій армії. УПА в той час не могла протистояти великій, великій армії, яка йшла, радянська Червона армія, яка йшла зі Сходу. Тобто, а є, є інформація така, що це підтримка була все ж таки з боку ОУН ідеологічна, бо вони розраховували на те, що вони розуміли вже, власне, чим може закінчитися війна, і вони розуміли, що їм потрібний військовий вишкіл, їм потрібні ресурси, офіцери, де, які набралися б бойового досвіду, і яких би вишколили ті, хто знають добре, що таке війна. Так, так. От, і вони пішли, так би мовити, на цю співпрацю тільки через те, щоб мати велику кількість людей, які пройдуть бойові дії, будуть добре вишколені, які потім стануть в лави ОУН і будуть боротися вже проти ворога, який приходить на територію так, України. Так, власне, якраз це і розумів і Степан Бандера, і Роман Шухевич. Власне, якраз Бандера не міг не розуміти, тому що він був сам одним із трьох синів військового капелана УГА. Він міг, він мав розуміти, і він розумів це, що військова сила повинна бути вишколена, що вона повинна отримати зброю. А як же отримати зброю, коли ти не маєш готових кадрів? Крім цього, є багато, було таке, що багато ОУНівців Бандерівського напрямку, власне, були в дивізії. І після того, після Бродівської битви, вони просто пішли в ліси, пішли в УПА. І робили свою справу. Давайте ще коротко розкажемо про Бродівську битву, яка була такою вирішальною на той час і в ході війни, і вирішальною, власне, для української дивізії Галичина. Так, бачите, справа в тому, що вважається так справді, що бойове хрещення після вишколу дивізія отримала під Бродами. Хоча, перед тим існувала бойова група «Баєрсдорф». Угу. Тобто це група, яка була виділена на якийсь певний час для боротьби із ковпаківськими партизанами. Ну, вони, відповідно, свої, це невелика група, вона як була виділена, так і, відповідно, потім влилася назад в дивізію. Вони, але як дивізія, перше бойове хрещення отримала під Бродами. Оце, мені завжди не подобалося оце слово «розгром під Бродами», що дивізію розгромили під Бродами. Це якось так таке зневажливо. Справа в тому, що дивізія сама не могла протистояти радянській Червоній армії. І це, власне, якраз не дивізія була розгромлена. Це було, був розбитий цілий 13-й німецький корпус. В складі якої була так, дивізія? Так, в складі якого була дивізія. Українська дивізія була в повному складі цього корпусу? Ні, фактично там ще частина, була запасний, запасна частина була під село Куткір. Власне, якраз там тисячу з лишнім осіб, вона не увійшла і вона не була. Не була при цьому. А є якісь історичні факти, як, скільки, власне, втрат було з, в рамках дивізії? Так, власне, зараз я вам скажу про втрати. Тут є так само багато дуже... У цьому бою. Дуже багато було таких так само викривлень, що загинуло, кажуть, що загинуло стільки-то, стільки-то. Власне, якраз це не було загибеллю. Зараз хвилиночку.
Тобто, насправді, пропаганда постійно велася щодо будь-яких деталей для того, бачите, щоб... Бачите, зараз, значить, щоб бути точнішим, то зараз не скажу, але багато, то, що кажуть, що вони не загинули, багато попало в полон. Угу. Далі багато дуже пішло в УПА. Але дивізія прорвалася, і вона не припинила свого існування. Тобто це важливо. І вона сформувалася вже на Закарпатті і продовжила свій шлях далі. Знову-таки, вони боролися проти червоних партизан, проти комуністичних партизан, як в Словаччині, так і в Югославії. Скільки часу існувала партизан. Дивізія? До якого року? Ну, до, скажімо, 8 травня 45-го року, власне, якраз вона існувала, до того часу вона до капітуляції. Після цього вона перейшла в полон до англійців і американців. Яка це була кількість? Є якась приблизно хоча б? Знову-таки зараз 200, важко... 200-300 тисяч осіб? Так, знову-таки зараз важко сказати, цифри треба витягнути, не просто зараз мені з голови вилетіло, але вже їх утримували, більшість їх утримували в таборі Реміні, в Італії, це в англійському полоні, а потім вже, а якась менша частина американському була полоні. Пізніше їх перемістили вже до Англії, і відповідно, оскільки не були вони задіяні ніде, розслідування показали, що вони ніде не були задіяні в жодних злочинах, вони відбули їм змінили статус як із військовополонених на переміщених осіб, що давало їм право працювати. І вони, відповідно, були тоді в Канаду виїхали. Тобто по цілому світу роз'їхалися. І що цікаво, що дуже багато, що основна маса дивізійників чогось... Це були культурні люди, вони добилися чогось десь в світі. Тобто в світі вони показали свої результати. Так, так, так. Тобто там не були будь-хто входили. Це люди були, які цікавилися ідеологією, які цікавилися історією України, які мали хорошу освіту. Тобто вони могли в Україні теж багато чого зробити. Так. Скажіть, що таке? От дуже важливий нюанс, і на цьому будемо завершувати, роз'яснимо його. Часто вживають дивізія СС Галичина, отакий термін. Ви вже говорили, що вона була створена при СС. Так. Так. Але у складі СС. Яка в цьому різниця для того, щоб розвіяти ці всі пропагандистські міфи? Значить, тільки німці могли бути в СС. При СС... Тобто це була вимога... Вимога взагалі вищого командування, особисто Гітлера. Угу. Що ніхто із інонаціональних формувань не міг належати до СС. І тому, коли наші дивізійники отримали форму, у них на личках тут було СС, Рут Зігруне, то їх заставили німці заставили їх спороти, тому що відповідно вони українці. І які фотографії дуже багато є історичних, що там пусті лички, а потім там туди був прикріплений левик. Левик так само як символ Галичини, власне. А вже в 45-му році, коли була присяга вже Україні під керівництвом генерала Шандрука, вже було видано стризубом розетки і шеврони власне стризубом, що і вже можна назвалася українська дивізія. Перша українська дивізія Української національної армії. Гаразд, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. Дякую.